21 столітті знову будемо думати, що ми українці – древня нація, яку за стільки століть ніхто не здолав, не здолає і сьогодні. На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, повита горем в чорному вбранні. Сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набато в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Хореографічна композиція «Там біля доконі», керівник Руслана Летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згасав, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте. Мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, там вора вже його душа. Йогою за волю пішов до жін, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крила недалекі повернуться живі. Сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там є тополі, калина росте, мами і очі чекають тебе. Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та вже його душа. Я в бою за волю пішов далежінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крила велеті повернуться живі. Чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов.
прийшов до рішінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крила недалекі повернуться живі.